у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Залишив успішну справу і приїхав в Україну. Японський бізнесмен будує у Дніпрі шелтери та возить гуманітарку на деокуповані території. Робили зі здорових чоловіків інвалідів і допомагали їм втекти за кордон. СБУ заблокувала у Дніпрі масштабний канал переправлення за межі країни військовозобов'язаних. Перекрили дах, замінили вікна та двері. Криворізькі підприємці долучилися до ремонту Високопільської амбулаторії на Херсонщині. І про це та інше більш детально. 200 великих соціальних боксів отримують мешканці Дніпропетровщини. Допомогу розподілять між тими, хто її найбільше потребує. Соціальні пакунки отримують родини із вразливих категорій і переселенці. Кожного вистачить на місяць родині з 3 людей. Там крупи, макаронні вироби, олія, тушонка, картопляне пюре, шоколад та інші солодощі. А ще предмети гігієни. Загалом майже 4 десятка позицій. Частина від імпортних партнерів, частина від наших підприємств. Дякуємо в першу чергу нашим партнерам, тобто великим бізнесам, які допомагають нам, оскільки це вже ми цю програму розвиваємо десь порядка з червня місяця. Ми вже передали в районі 2000 таких футбоксів. Тобто, це 2000 сімей, як мінімум, забезпечених на місяць часу. Тобто, саме тому ми стараємося допомагати саме там, де це є необхідно. Тому що самі ми розуміємо, що все-таки прифронтові області це є і проблеми з працевлаштуванням, є і проблеми відповідно з логістикою. Великі соціальні бокси вже поїхали до Дніпровського та Нікопольського районів. Керівництво громад визначить, кому саме гуманітарна допомога потрібна якнайперше. У пріоритеті родини, які проживають на територіях, що найбільше страждають від обстрілів окупантів. Ми ведемо мову про людей, які потрапили в складні життєві обставини. Ми ведемо мову про людей з обмеженими фізичними можливостями, про матерів-одиначок, про такі категорії населення, пенсіонерів, які мають низький дохід, про ті категорії, які наразі їм важко виживати, важко підтримувати себе. У сільській території зараз дуже багато пенсіонерів, яким вже не під силу заробити кошти, не під силу виростити, мабуть, і на своїх присадибних ділянках. І ця допомога, вона край необхідно. Окрім багатокілограмових пакунків, благодійники привезли на Дніпропетровщину сухі сніданки, супи, протеїнові батончики, дитячі соки та воду. А ще 300 вогнегасників. Їх розподіляють між рятувальними частинами області. Я залишатимусь тут, поки Україна не житиме в мирі. Японець Піка Чуджо Хідето з перших днів Великої війни залишив Україні вранішнього сонця, успішний будівельний бізнес, сім'ю і приїхав в Україну. Разом з дніпровськими волонтерами допомагає переселенцям та мешканцям прифронтових територій. Чоловік за власні кошти будує шелтери та збирає гуманітарку, яку доправляють на звільнені від росіян території. А ще своєю місією японець вважає допомогу маленьким українцям, які постраждали через країну-агресорку. Нещодавно благодійники побували на Херсонщині. Місяці окупації ще довго даватимуться в знаки. Населені пункти Херсонщини розграбовані, практично вся інфраструктура знищена. Російські освободітелі що не потрощили, те забрали. З дитсадка в Біляєвці винесли навіть іграшки, а дитячі ліжка з садка персонал знайшов у місцевій школі. Ось все пусто. Де воно все? Тут повністю були постіль дитячі. Подушечки, не одіяло, нічого, не матраси. Матрасиків елементарно, дитячих нема матрасиків. Все. І ось, дивіться. А в розташованій поруч школі окупанти облаштували штаб і катівню. В жахливих умовах утримували і мордували за найменшу непокору жителів навколишніх сіл. Скільки людей там згинуло і досі невідомо. Селянам, які пережили окупацію, привіз допомогу японський бізнесмен, який вже рік живе в Україні. Чоловік залишив успішну справу, родину і допомагає. І не лише грошима, підтримує морально, особливо дітей. Розважає їх в костюмі популярного анімаційного персонажа Пікачу. Війна почалася 24 лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в калідор. Старша донька, їй 17 років, то вона всю окупацію ховалася. Вдома в хаті була,
щоб ніде не виходити, щоб її ніхто не бачив. У звільнених населених пунктах ситуація дуже складна, тому волонтерам завжди раді. 20-літровий бутель чистої води в селах на вагу золота, бо там повністю зруйновані система централізованого електро- та водопостачання. Світло і зарядку для гаджетів дають генератори, а технічною водою так-сяк забезпечує старий насос. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, птиця, її практично теж немає, і з цього те, що жили села. Ми не засіяли поля, ми не зібрали врожаї. Проблема друга – це водопостачання. На превеликий жаль, тут стояли кляті орки, які все знищили. Ми подаємо воду, ну, у нас зараз три вулиці з водою, а дві пошти води немає. Але це ж тільки не всі приїхали люди, у нас тільки ще час 116 чоловік, а ось як прийдуть ще 220 чоловік, і кожен запитає це усе, то ми тоді, ну, у нас система буде пуста. Цього разу благодійники привезли на Херсонщину 2,5 тонни гуманітарки, ліки, харчі, павербанки та планшети для дітей. А ще волонтери пропонували місцевим евакуацію, бо прибережні території досі регулярно обстрілюють. Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, 18 прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми та, ну, вони зможуть комфортно там знаходитися до того часу, поки не зможуть повернутися. Японський волонтер пліч-опліч з українськими благодійниками вже рік. Каже, додому не поїде навіть після перемоги України. Хоче допомогти й у відбудові країни. Вже рік, як я в Україні. Я бачу все, що відбувається з вашою державою. Я вирішив, що можу допомогти та підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі. Я не боюсь і за цю ідею готовий померти. Слава Україні! Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». А підприємця з Криворізького району долучилася до відбудови амбулаторії у Високопільській громаді на Херсонщині. Селище 7 місяців було в окупації. Після звільнення регіону виявилося, що більша частина його інфраструктури потрощена. Тому усі небайдужі одразу стали до роботи. Високопільці прибирають подвір'я, латають хатки і за допомогою інших областей відновлюють зруйноване. Що вже зробили та які плани в наступному матеріалі. Ці кадри зняті одразу після деокупації Високопілля. Селище на Херсонщині 7 місяців жило в пеклі. Центральна районна лікарня була перетворена на російський штаб. На 5-му поверсі сиділи снайпери. У підвалі облаштували шпиталь. Де були, там і гадали. Амбулаторія не пережила російського духу. Був прильот, сюди все зруйновано, розбите осколками. Ну, воно вже ремонту воно не підлягає. На початку вересня Високопілля звільнили. Коли вигнали окупантів, зрозуміли, що зруйновано майже 80% селища. Не залишили живого місця і в приміщенні місцевої амбулаторії. Життєдіяльність громади – це медицина. Ви знаєте, дуже люди, ті, що пережили окупацію, вони були морально, фізично. Люди наскільки зазнали оцієї біди, і їм треба було терміново надавати допомогу, терміново когось прокапати. Бо за ці місяці війни, що вони були в окупації, людям не надавалася медична допомога. У них давним-давно закінчилися ліки, тому треба було спасати тих людей. На допомогу прийшов сусідній Криворізький район. Разом з Високопільською громадою вирішили починати з малого. Та спочатку відновити приміщення, що вціліло найбільше. Коштами підприємців вже зробили покрівлю, замінили вікна на двох поверхах та встановили вхідні двері. Наразі ведуться роботи всередині щодо відновлення такої покращення. І надалі буде проводитися робота. Також закупляється медичне обладнання. І цей об'єкт буде завершений повністю за допомогою громадських організацій і небайдужих людей. Нині до Високопілля повернулися 5 лікарів. Це педіатр, сімейні та 2 терапевти. Тож пацієнти можуть не тільки прийти на прийом, але й зробити щеплення. Спочатку ми їздили в стару лікарню, але самі бачили, вона дуже зруйнована, вона не підлягає відбудові. Тому громада вирішила, що ця будівля більш для нас приспособлена, тим паче, що тут колись була лікарня. З 76 по 86 рік тут була лікарня. Ну, от все якби вертається на круги своя. Ми тут облаштували денний стаціонар. Люди, ну, примітивний, звичайно, але поки люди
звертаються, отримують маніпуляції, працюємо повний робочий день. Незабаром до команди лікарів приєднаються хірург та психіатр. А тим часом криворізькі підприємці вже розмірковують, як ремонтуватимуть школи та садочки, бо в високопіллі проживають 350 дітей. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Він довів свою ефективність і реально допомагає на полі бою. Так про квадрокоптер «Кажан» говорять наші військові з бригади аеророзвідки, які вже затестили його у польових умовах. Це обладнання потрібне нашим захисникам, аби вдень і вночі чітко бачити ворожі об'єкти. На передову до ЗСУ від Дніпра їдуть не лише коптери. Серед затребуваного також антидронові рушниці та планшети. Сучасні гаджети і устаткування купують коштом міського бюджету за муніципальною програми сприяння обороні міста. Дніпро з початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим хлопцям нищити ворога, купуючи за їхніми запитами навігаційне обладнання, тепловізори, радіостанції, зарядні пристрої та коптери. Торік на потреби українських оборонців витратили майже 170 мільйонів гривень. Показав свою ефективність «Кажан» з кожним днем, з кожним місяцем. Модернізується, постійно вносяться зміни, тому що ворог адаптується, ми також адаптуємося, він реально допомагає на полі бою. Найбільш часті запити – це в основному дійсно квадрокоптери, антидронові рушниці, це от планшети, які у польових умовах обов'язково їм необхідні для того, щоб бачити картинку, яка йде відеозапис самих квадрокоптерів і багато іншої техніки. Також дуже багато запитів саме на антидрони. Минулого року ми вже передали 26 антидронових рушниць, цього року ми вже закупили 5, от дві з яких зараз вручаємо. Кам'янське відправило для ЗСУ чергову допомогу. На передову поїхав ще один позашляховик. Його підрозділу спеціального призначення передав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Машину погнали не порожньо. Завантажили тим, про що просили захисники. За словами військових, на війні автівок багато не буває. Вони потрібні напередку не менш за зброю. Транспорт швидко довозить до позиції, а також допомагає евакуювати поранених. Сьогодні ГОП «Джала» передає черговий автомобіль для потреб наших військових, для спеціального підрозділу. Разом з автомобілем ми передали комплекти військової форми, бінокль, аптечки, розгрузки та інше спорядження, які вони нам замовили. Бажаємо перемоги, бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими. Ми завжди допомагали, будемо допомагати Збройним силам України разом до перемоги. Дуже велика потрібність була в цьому транспорті. Дуже дякую. Міському голові ГО «Бджола» за постійну допомогу нашому підрозділу. Одні країну захищають, інші намагаються втекти. СБУ у Дніпрі заблокувала масштабний канал переправлення за межі країни військовозобов'язаних. Троє зловмисників робили зі здорових чоловіків інвалідів і допомагали виїхати за кордон. Суд вже взяв їх під варту. За даними слідства, незаконну схему вигадали дніпряни. За чималенькі гроші вони готували пакет документів під ключ, щоб чоловіки призовного віку могли ухилитися від мобілізації і без перешкод виїхати з країни. Кожен з учасників злочинної групи відповідав за свій напрямок у бізнесі. Один підбирав клієнтуру, інший підробляв меддокументи, вписуючи туди неіснуючі діагнози, а третій вирішував питання в центрах комплектування. Зловмисники постійно використовували заходи конспірації. Потенційні клієнти підбирались виключно через особисте оточення, а отримання грошей здійснювалось переважно з рук в руки, що дуже ускладнювало викриття шахраїв. Вартість таких послуг становила близько 8 тисяч доларів США. Під час обшуків за місцями проживань фігурантів у Дніпропетровській, Вінницькій та Львівській областях правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які використовувались у протиправній діяльності, а також готівку у сумі майже 800 тисяч гривень.
На Дніпропетровщині повідомили про підозру шахраям, які продавали неіснуючі дрова. За даними слідства, організував незаконну схему чоловік, який відбував покарання у Синельниківській виправній колонії. Його спільницями стали співмешканка та матір. Підозрювані розміщували в соцмережах неправдиві оголошення про продаж палива, а отримавши від клієнтів передплату, припиняли виходити на зв'язок. Злодії ошукали 11 громадян та заволоділи грошима на суму майже 100 тисяч гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, чорнові записи і наркотики. Зараз поліція встановлює потерпілих і в інших областях. Дніпро продовжує чепуритися. Наразі комунальники працюють в зеленій зоні на вулиці Малиновського. Зеленбудівці проводять планові роботи по догляду за зеленими насадженнями. Формують крону молодих дерев, видаляють сухі та загущені гілки, вирізають зайві пагони, роблять пристовбурові ями та дбають про збереження вологи у ґрунті. Загалом мають навести красу на майже 500 дерев. А фахівці міськ світла поряд миють світильники, вирівнюють їхні опори та фарбують. Наразі комунальники вже почистили 40 ліхтарів. Кажуть, одна лампа, очищена від бруду, збільшує освітленість на 15%. Всі роботи планують завершити до кінця тижня. Ми почали плановий ежегодний ремонт сети наружного освещения по зеленым зонам. После зимы мы их приводим в порядок, отмываем отражатели на светильниках, промываем светильники сами, также производим покраску. Підприємців Дніпра закликають підтримувати чистоту на прилеглій території і укладати угоди на вивезення сміття. Інспектори профільного управління міськради провели черговий інспекційний об'їзд за скаргами містян. Йшлося про сміттєзвалища у середмісті, поруч із торговельним центром. Як з'ясувалося, троє суб'єктів господарювання не мали договору на вивезення твердих побутових відходів. Порушникам видали припис. Вони повинні прибрати захаращену територію і упродовж 5 днів надати до відповідного департаменту міськради укладений договір про вивезення сміття. Інакше на порушників чекає адмінпротокол і штраф. Вимога щодо наявності у кожного суб'єкта господарювання, який здійснює діяльність на території міста, саме зобов'язання наявності договору на вивезення твердих побутових відходів, що включає 10% негабаритних відходів. На сьогоднішній день розмір штрафу становить для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 гривень до 1700 гривень відповідно. У департаменті екологічної політики міськради закликають підприємців та організацій усіх форм власності стежити за порядком на прилеглій території. А до містян звертаються з проханням інформувати про порушників на гарячу лінію мерії. Материнка, оперативка, системник, процесор. Сучасним бабусям тепер є про що поговорити з онуками. Адже вони відвідують курси комп'ютерної грамотності в університеті третього віку. Тут золотих студентів вчать, як користуватися смартфонами та комп'ютером. Це одні з найзатребуваніших напрямків серед слухачів елегантного віку. Понад 400 пенсіонерів вже пройшли базове навчання. Зараз сучасні навички опановують більш як 150. На березень сформовано 12 смартфонних груп та 4 з вивчення персонального комп'ютера. Знання суто практичні з першого рівня, це з самого початку, як користуватися мишкою, клавіатурою і до користування вже основними програмами Word, Excel, інтернет, електронна пошта. І до вже більш просунутих навичок роботи з комп'ютером на другому рівні. Це вже обмін файлами, хмарні технології, щоб користуватися ними у повсякденні. Запрошуємо жінок віком від 55 років до навчання, а чоловіків віком від 60 років. Наразі маємо 12 груп з вивчення смартфонів, а також 4 з вивчення персонального комп'ютеру. І в квітні плануємо набір нових груп до вивчення. В групу запрошуємо до 10 осіб для того, щоб викладач мав змогу приділити якісну увагу кожному учаснику. Заняття триває до 1,5 години. У
Українські візерунки у джазових тонах. Поціновувачі фортепіанної музики запрошують на благодійний концерт. Де, коли і для кого лунатиме жива музика – про це в студії відкритого розкаже організаторка концерту Наталія Рикуненко. Вітаю вас, пані Наталю. Тож розкажіть, як і чому виникла ідея створення такого концерту і чому така чаруюча назва? Ідея виникла ще навесні, коли я побачила, що з'явилося дуже багато різних заходів, різних культурних, креативних просторах, саме такої української спрямованості, українська музика, українські лекції почали читати. І я запропонувала викладачці фортепіано свого сина, запропонувала от створити такий проєкт, просвітницько-музичний проєкт, де вона грала б українську музику, а я щось розповідала про українських композиторів. І я хотіла, щоб ми зробили такий проєкт, де і для себе б відкрили, і для слухачів відкрили б і українських композиторів, і їхню музику, і їхні біографії, тому що ми майже нічого з цього не знаємо. Чи були у вас якісь особисті відкриття під час підготовки до цього концерту? Найперше відкриття, що, як я вже сказала, ми майже нічого не знаємо про своє. Ми не знаємо, може там чули десь прізвище, але не надто глибоко, що вони там. І таке от відчуття у багатьох людей, що це щось нецікаве, щось таке народницьке, пов'язане. Це були люди з європейською подекуди освітою, і той же Микола Лисенко, це був піаніст-віртуоз, який міг зробити велику кар'єру в Європі саме як піаніст-віртуоз. Але він повернувся в Україну для того, щоб робити для своєї місії. Він відчував свою місію в тому, щоб підняти на високий рівень українську народну музику. І ще одне відкриття, що у нас виявляється дуже багато чудової музики, яку треба грати. Власне, трошки про програму. З чого вона буде складатися і з яких творів? Ви знаєте, я можу сказати композиторів, можливо, якісь імена щось комусь скажуть. Ім'я Мирослава Скорика точно багато кому скаже, і він пролунає його такі несподівані для багатьох твори, тому що Мирослав Скорик передусім відомий як автор знаменитої мелодії. Це твір до фільму «Високий перевал». Але тут будуть виконуватися його саме твори в джазових тонах. Це таке несподіване звучання. Але інші композитори, при тому, що вони дійсно чудові, я не знаю, чи скажуть вони щось глядачу, слухачу. Там буде Геннадій Сасько, там буде Михайло Шух, можливо, В'ячеслав Полянський. Кому ваш творчий вечір буде цікавий, розказуйте, де це буде відбуватися і запрошуйте, будь ласка, глядачів. 26 березня в неділю в літературному музеї о 3-й годині. Бажано зареєструватися попередньо, тому що там обмежена кількість місць, обумовлена тим, що скільки людей може вмістити укриття, тому що в разі повітряної тривоги ми змушені будемо перечекати в укритті. Кому це буде цікаво? Мені здається, що це має бути цікаво тим, хто прагне відкривати для себе щось нове. Для тих, хто любить українську музику, для тих, хто любить просто фортепіанну музику, ви прийдіть, послухайте, що є в українській скарбниці саме фортепіанної музики, тому що концерт присвячено Всесвітньому дню фортепіано, який буде проводитися 29 березня. Я дуже сподіваюся, що це буде захід, на який прийдуть в тому числі люди, які хочуть об'єднуватися, обмінюватися енергією. Тому що можна зараз уже багато послухати української музики і взагалі хорошої музики в інтернеті, але нічого не замінить живе звучання інструменту. Отже, я всіх щиро запрошую, навіть якщо ви не дуже любите фортепіанну музику, джазову музику, але завжди щось корисно для себе нове відкрити, почути для того, щоб напрацьовувати нові нейронні зв'язки, це нікому не завадить. Концерт ваш благодійний. Розкажіть трошки про це. Можливо, кому саме збираєте кошти або на що саме? Концерт, 20 гривень – це вхідний квиток у літературний музей, така умова. А решта – це посильні донати. Тому ми вирішили, що ми влаштуємо такий концерт, зіграємо музику, розкажемо про композиторів і зберемо трохи грошей на потреби ЗСУ. Чого ви особисто чекаєте від цього заходу? Я дуже сподіваюся на те, що нас буде ставати все більше і більше людей, яким не байдужа українська культура. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Бажаємо вам гарного концерту, якомога більше глядачів і, як то кажуть, до перемоги з музикою. Слава Україні! Героям слава і дякую, що запросили, і всіх дуже-дуже чекаю. Приходьте!
І до новин спорту. Дніпропетровщина в трійці лідерів серед областей України за спортивними досягненнями. Минулоріч за кожне призове місце на різних змаганнях спортсмени України отримували очки. У Міністерстві молоді та спорту підрахували бали кожного регіону і склали всеукраїнський спортивний рейтинг. Наші спортсмени набрали понад 12 тисяч балів в 33 олімпійських та 65 неолімпійських видах спорту. Вони були першими у волейболі, легкій атлетиці, плаванні, скелелазінні, воднолижному та роликовому спорті та карате. Наші чемпіони та призери поступилися лише Києву та Харківській області. На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску новин. Далі на відкритому прогноз погоди. Українці, будьмо сильними і згуртованими. Слава Україні! We'll be right back.